Всім привіт! Ласкаво просимо до нашої чергової сесії подкасту, де ми обговорюємо та досліджуємо досвід українців, які навчаються за кордоном. Сьогодні з нами в студії наша учасниця центру, моя дуже добра подруга, дуже гарна дівчинка і добра людина. І вона погодилась поділитися своєю історією, своїм успіхом, своїми планами, як вона шукала університет, місце навчання, які були перші кроки, які були труднощі. Вона розкаже сьогодні секрети успішної адаптації в Румунії. Тож, Дар'я, я радий тебе вітати. Я передаю мікрофон тобі і, будь ласка, коротенько про себе представся. Так. Всім доброго дня, вечора, не знаю, що у вас там. Мене звати Дар'я, мені 19 років, наразі буде 20, але все ж 19 і я ще молода людина. Я вже в Румунії приблизно 3 роки, і за цей час я вже на 2-му курсі університету, тож маю якийсь досвід, так, яким можна поділитися. У мене є для тебе 5 питаннячок, вони не складні, це все буде дуже швидко, тому що я розумію, що ти виділила цей час на цю сесію, і ти навчаєшся, і ти зайнята, і в тебе немає часу. Я знаю. Перейдемо до першого запитання. Які були твої перші кроки в пошуках навчального закладу, в самому навчальному закладі в Румунії? Та що допомогло тобі взагалі адаптуватися тут? Тож, якщо починати з самого початку, це було трохи складно, бо я не планувала, як багато людей, навчатися в Румунії. І я не знала, які тут будуть правила для нас, що потрібно мати, чи потрібно вивчати румунську обов'язково, чи, можливо, якось жити тільки з англійською. Перше, що я робила, мабуть, я почала шукати, які саме є університети у Бухаресті, бо я тут якось мешкаю. Після цього вже почалися якісь вибори стосовно того, які ми маємо факультети, де можна вивчатися на румунською, де можна вивчатися англійською, де що, які в них вимоги є до мене. І після цього я вже почала свій шлях через секретаріати, ректорати. Це був довгий шлях воїна. Да. Ти приходиш, ти питаєш, тобі кажуть: доброго дня, ми нічого не знаємо. І ти такий: класно, а хто знає? І тобі кажуть: сходіть там, запитайте, ти йдеш туди, там та сама ситуація, і так по колу. Тож так я провела свій перший рік у Румунії, спілкуючись з декількома університетами Бухаресту та одному університеті в Клужі. Так, я намагалася подати мої документи і туди, бо вони якось відповідали мені, я думала, окей, якщо потрібно, я можу змінити місто, окей. Я мала таку відповідь, що можна вивчатися англійською, але я розуміла для себе, що румунська вона буде потрібна, бо це ж все-таки соціум. І я розуміла, що це не буде 100% набір студентів international. Це будуть студенти із Румунії, які просто вивчили англійську і можуть на неї якось навчатися. Я починала свій шлях дуже важко, але він був дуже успішний саме через те, що я щось робила з цим. Ти почала казати за румунську мову, за англійську мову. Тож наступне питання стосується мов. Питання таке: які методи вивчення румунської мови виявилися для тебе найбільш ефективними? Можливо, в тебе є якісь поради, як почати, де ходити, де це досі є? Так, будь ласка. Окей. Коли я приїхала, було дуже багато волонтерських організацій, які були відкриті для кожного. Тобто приходьте, вивчайте. Я пішла всюди. Бо я не знала, куди йти, де мені допоможуть, де не допоможуть. Не усюди допомогли. Десь мене навчили, перша фраза, якою мене навчили, це було «ам невоя жутор». І я така: окей,
окей, я дійсно потребую на допомогу, тому це я запам'ятаю. Так. Так. Але після цього я зрозуміла, що потрібно щось більш серйозніше, бо якусь базу ти вивчаєш, якщо ти ходиш до магазина, Мгм. і ти якось спостерігаєш за людьми. Я також намагалася ходити до ринка, і там, звісно, ніхто не спілкується з тобою on British English. Тому, Так. тому потрібно було якось адаптуватися. Я навчалася у 3 місцях одночасно. Я почала у саме центру FNT, Мгм. там були безкоштовні курси. Також я почала платні курси в школі Аріель. Мгм. Вони досі працюють, але вони мають набір саме на строк. Тобто Мгм. або восени, або я не знаю. Там вони мають декілька строків. Я подавалася восени саме. Це платний курс, і для мене він був потрібен лише з того боку, що вони дають мені якийсь сертифікат. І я думала, окей, це буде сертифікат, і я з ним піду до університету, скажу: ось дивіться, я вивчала, Мгм. я зробила все. І це допомогло? Ні. Окей. Так, і також я мала, бо я починала тут вже працювати, і я мала одну знайому, яка також робила курс румунський. Я пішла до неї, це було дуже гарно, бо там саме ми вчили потрібну мову, якою я користуюсь і буду користуватися. Я також отримала книжку, вона бомбезна, вона молдавська. Мгм. Але вона дуже легка для того, щоб вивчити якісь базові конструкції, базову логіку саме мови. В цій школі, яка була платна, Аріель, мабуть, вона добра, мабуть, вона комусь допоможе. Але я подавалася на базовий левел, тобто А1, А2. Але я не розумію, чому. Але ми більш спілкувалися на такі дуже вузькі теми. Тобто, не знаю, я так починала там вивчатися, але потім я так тільки написала екзамен, отримала свій сертифікат А2 і така, окей, що з цим робити? В університеті це не допомагає, бо для університету тобі потрібно мати B1, B2, Мгм. бо це вже більш розмовне, бо А1, А2 це так початковий, і для них це нічого не значить. Але я знаю, що є така система в Румунії. Ти можеш прийти до університету, в якому ти хочеш навчатися, але це не обов'язково, тебе ніхто не буде там залишати. Але ти можеш прийти туди і податися на 1 рік, Мгм. протягом котрого ти будеш вивчати румунську мову та якісь сабджекти, тобто математика, фізика, можливо. Я не дуже шарю за це, бо я це не робила. Я цей рік провела ходячи по секретаріатам. Мгм. Але така можливість є, і багато хто її користується. Тобто ти проходиш, ти вже починаєш дізнаватися саме флору університету, тобто як там люди живуть, ти знайомишся з людьми з старших курсів. Це дуже, дуже корисно. І якщо б я знала про це заздалегідь, можливо, я б цим скористувалася. Але для Мгм. мене це було як дуже лейт. Окей. Тож, я дуже можу порадити ці курси, бо це, перш за все, це велика можливість вивчити саме румунську, саме в тому кліматі, де ти будеш потім навчатися. А також це якась така можливість познайомитися з студентами з інших країн, які також будуть, як і ти, намагатися тут зорієнтуватися в Румунії після своєї країни. Бо в нас дуже багато студентів, які приїжджають з інших країн, і вони також починають з цього року румунської, навіть якщо вони потім навчаються на англійської, бо румунська, вона дуже допомагає в комунікації з студентами, які тут навчаються. Щодо челенджів, Мгм. можливо, в тебе були якісь труднощі? Або які в тебе були труднощі, з якими ти зіштовхнулася в навчанні, та як ти їх подолала? Які ресурси ти застосувала? І, будь ласка. Окей, ну, перше, що мене зупиняло, це коли ти розумієш, що це не так дуже і легко робити, і хочеться зупинитися, і так, Мгм. англійська, вперед. Але це добре, що я мала моїх друзів, мою родину, які казали: Дар'я, ти живеш у Румунії, краще знати румунську. Так,
це була така найвеликіша проблема для мене, як для людини. І я вважаю, що кожен стикався з цим. Коли ти вивчаєш мову, ти розумієш, що мова – це не тільки про якусь граматику, але це і про культуру, бо іноді ти вивчаєш щось, ти не розумієш, чому ви так кажете, люди, поясніть мені. Але якщо ти продовжиш це робити, ти можеш знайти для себе якісь, можливо, native speakers і почати спілкуватися з ними, щоб розуміти не тільки мову, але й культуру, тобто на чому це стоїть, це трохи робить це цікавішим. Так, але труднощі – це тільки те, що, ледаща. Камон, він не ледаща. Але буває. І так, тільки ці труднощі, я не знаю, як інше назвати, бо і все інше – це не труднощі, це тільки шлях. Без цього не можна жити. Це дуже добре, що в тебе було небагато труднощів, і я сподіваюся, що в майбутньому в тебе не буде. І тебе поставили в таке становище, де ти не маєш вибору. Ти маєш вчити державну мову румунську, бо ти в Румунії. І це мене підштовхує до наступного питання. На даний момент ти навчаєшся, я не можу тебе не спитати за румунську культуру, а саме як твоє навчання вплинуло на розуміння румунської культури та суспільства румунського взагалі. Це дуже зрозуміло, що коли ти починаєш спілкуватися з румунами, вони починають, ти для них як дитина, і вони такі, а ти знаєш що? І вони починають тобі щось розказувати. Головне у цей момент бути відкритим, тобто не боятися спілкуватися. Окей, перші 2 тижні у румунському університеті я держалася тільки людей, які знають мою мову. Або я сиділа так одна, я тут сиджу, я тут така розумна, я посиджу одна, мені добре, окей, не чіпайте мене. Але після цього ти розумієш, що потрібно якось вливатися, ти починаєш спілкуватися з усіма, і вони питають тебе про твій досвід тут у Румунії, починають питати тебе, що саме ти, наприклад, скуштував з їх їжі. Ти такий, окей, я там це я знаю. Де ти був? І якщо ти не був у якомусь місці, яке вони дуже хочуть порадити, вони починають з цього. А після починаєш вже в них щось питати. Так ми починали питати, чому вони мають саме такі якісь там фрази в їх мові. В нас було питання, чому доамна, чому в нас у усіх людей у світі це чоловіча стать, і в них це жіноча стать. І це було дуже смішно, бо багато людей не могло пояснити. Вони були так, ми не знаємо. Бо це ваша мова, ви повинні знати, кого нам питати з цього приводу. Ми також мали декілька людей з Молдови на нашому курсі, це було дуже-дуже зручно, бо ти можеш спитати і на англійській, і на румунській, і якось знайти конект на українській. Тобто ти якось конект знаходиш, ви якось розумієте, і якщо що, тобі допомагають. Було дуже смішно, коли ми почали записуватися на курс румунської в університеті, бо для всіх international students ми маємо таку можливість протягом навчання, нормального навчання на англійській, ти все ж можеш записатися на факультатив румунської, і там це більш за все там Erasmus students, але ми також приходили туди, і ми були такі «Hello, everyone!» Ми прийшли сюди вивчати румунську, бо ми тут живемо. Це було теж дуже великий такий крок в культуру, бо вона це робила не тільки для студентів, які будуть жити в Румунії. Вона це більше робила для студентів з Еразмусу, які приїхали дізнатися, що таке Румунія, що тут з'їсти, куди тут поїхати. І вона нас дуже в це заштовхнула. А у першому семестрі ми більш так вивчали граматику, як працює мова, якась локальна їжа, що тут готують. А у другому семестрі вона поставила нам таку задачу, що нам було потрібно до кінця семестру щось таке зробити в нашому житті у Румунії, щоб наприкінці семестру ми робили презентацію. Моє життя в Румунії, і це повинно було бути щось інтересне. Не так, як я прокидаюся 7 ранку, йду до університету, потім додому, Lidl, це моє все. Це не те, що вона від нас очікувала. Так, і ми починали щось вигадувати, кудись їздити.
окей, ми мали якийсь досвід до цього семестру, ми мали там якісь поїздки до цього, до інших міст у Румунії. І ми почали робити цю презентацію стосовно того, що де ми скуштували, де нас чому навчили, яке наше фейворіт слово в їх мові. Вона і це в нас питала, така була жіночка. Вона прям зробила все, щоб ти відчув себе румуном. Так, і після цього ми вже починали ділитися цими презентаціями з нашими румунськими колегами. І вони такі: о Боже, ми навіть не знали цього. Ми такі, ми саме заінтересовані в тому, щоб вивчити не тільки всю мову, але й культуру, бо так ти зможеш розуміти, що тут відбувається, і все це, бо культура, вона, звісно, відрізнюється. Окей. Я змушений тобі сказати, що наша вже сесія підходить до завершення. Це майже кінець, і залишилось останнє питання, і воно про поради. Що ти можеш порадити українцям, які тільки приїхали в Румунію? Можливо, сьогодні, можливо, вчора, можливо, тиждень тому, але люди, які не знають, з чого почати, згадай себе 3-2 роки тому, класні поради, що робити, щоб знайти навчальний заклад. Окей. Ну, моя перша порада – це не боятися. Не боятися, спілкуватися з людьми, бо сарафанне радіо – це завжди перша допомога. Друге, не боятися щось робити. Так, на перших кроках це завжди дуже важко, хочеться зупинити все це і так, не потрібно це мені, але потрібно не боятися, починати робити. І також потрібно не боятися саме помилятися, бо саме через ці помилки ми робимо свій шлях. Бо я не знаю жодної людини, яка просто прийшла, зробила і пішла, і така з першого разу. Також моя головна порада – це саме спілкуватися з людьми, які вже тут опинилися, вони вже мають якийсь досвід. Позитивний, не позитивний, але це досвід, з якого ви можете зробити собі такий база, і від цієї бази вже стрибати кудись вперед. Для студентів тут дуже багато саме якихось суспільств у соцмережах. Ми маємо соцмережу у Телеграмі, де ми маємо групу. Наразі там порядком 40 людей. Вона маленька, але це саме студенти у моєму університеті Політехніка Бухарест. І ми там допомагаємо усім, хто прийшов і такий: о Боже, що робити, які документи, яка мова, де вивчати. Ми там допомагаємо, тобто ми там завжди хтось де відповість вам, бо ми маємо студентів і 2-го курсу, 3-го, 4-го, завершили, покинули Румунію, бо вже завершили. Тобто не бійтеся питати і працювати, тобто не зупинятися, робити і робити. Так. Тотально згоден з тобою. Ще від себе я можу додати, що, друзі, не треба сидіти тільки вдома і не бійтесь виходити в люди, шукайте благодійні організації, шукайте волонтерські, молодіжні центри, шукайте місця, де збираються наші хлопчики та дівчатка, адже по одному це дуже складно. Разом ми сила і ми виживемо. Тож бережіть себе та своїх близьких. Я не кажу вам до побачення. Я кажу, ще почуємось та побачимось. Па-па.